Я вже в ефірі, мені кажуть. Ми вже в ефірі, так. Зачекаємо, поки люди трошки зібаруться, і будемо починати. Хай підходять. Як ти там кажеш, займати місця позручніше? Ну да, звичайно. Там може хтось з кавою, з чаєм зайде. Всім вітання. Сьогодні наш фонд допомоги людям з розсіяним склерозом 99 Problems проводить юридичний вебінар. Ми будемо говорити про актуальні проблеми людей з розсіяним склерозом, а це і розлучення, аліменти на дитину, варіанти отримання безкоштовних ліків, працевлаштування людей з інвалідністю. Сьогодні буде два спікери – Олексій Середа та Олена Коновал. Перед початком заходу хотілося б ближче познайомитися з їх професійною діяльністю та початком юридичного шляху. Олексій, розпочнемо з тебе. Розкажи про себе трохи. Добрий день. Я розкажу про себе трохи. Багато не буду розповідати. Почав я свою юридичну кар'єру у 2004 році. Я працював на посаді помічника юриста, потім молодшого юриста, потім юриста, відповідно, і так далі, і так далі. Найвищий щебель, до якого я дослужився, можна сказати так, це був радник. Радник – це трошки менше партнеру, але більше старшого юриста. От, я був вимушений в 2014 році відійти від справ, ну, в юридичній сфері конкретно і перейти на більш спокійну роботу. От, але ця робота не стала більш спокійною. Я став заступником директора в одній компанії, а потім через проблеми з здоров'ям я просто став юрисконсультом на цьому в цій компанії. От, і відповідно, я також буду розповідати, от, які всі моменти були у мене пов'язані з тим, щоб залишитись на роботі. От, і, ну, і втримати цю позицію, ну, не маючи цю інвалідність. От, і будемо розповідати про аліменти. Аліменти – це цікава тема. Будемо розповідати про безкоштовні ліки, це вона розповість. І будемо розповідати також про працевлаштування людей з інвалідністю. От, так. Олексій, а повтори, будь ласка, де ти навчався, що ти закінчив? Я закінчив Київський міжнародний університет за спеціальністю міжнародне приватне право. Я працював десь протягом 3 років як арбітражний юрист. Ну і потім юрист національного законодавства України. Зрозуміло, круто. Що ж, Олена, перейдемо до тебе. Розкажи про себе трохи. Ну, дивись, я закінчила 2001 року Київський університет імені Шевченка, спеціальність правознавства. Потім працювала в прокуратурі, потім пішла в Національний банк. Там, ну, у мене найвища посада була заступник начальника управління в відокремленому підрозділі, який займався проблемами міста Києва. В 16-му році перейшла в приватну адвокатську практику. Що ще цікавить? Ну, більше наче нічого. Дуже, дуже, дуже вагомий. Особливо відрізок роботи в прокуратурі. Давно і неправда. Давно і неправда. Що ж? Тоді перейдемо до початку вебінару і першу тему розкажу. Олексій, ти з нами? Я з вами, так. Я з вами, але чомусь картинка запізнюється, але ми підемо. Перша тема семінару – це аліменти. Аліменти – це не слово закордонного фільму, це те, що існує насправді. От, це аліменти виплати обов'язкові на дитину, на другого з подружжя або навіть на батьків. От, в цьому, в цій розповіді ми розкажемо про аліменти
двох типів – це аліменти на дитину та аліменти на друге з подружжя, яке от отримала інвалідність протягом шлюбу або протягом одного року після завершення шлюбу. Стосовно аліментів на дітей, той з подружжя, з котрим буде проживати дитина, а дитина, вона дитиною є до 18 років, от, має право на отримання суми на забезпечення життя цієї дитини. От, не треба плутати суму аліментів з сумою додаткових витрат. Це різняться ці суми. Окремо може бути сума аліментів і окрема сума додаткових витрат. От, в разі сплати аліментів вони враховуються з усіх прибутків, доходів такої людини. От, і є, ну, як завжди, є офіційні доходи, є неофіційні доходи. Так от, в випадку з дитиною, от, та сторона, яка подає на такі аліменти, вона, в принципі, не обмежена в правах, от, для того, щоб доводити, що там батько, мати має прибутки різного походження. От. І зафіксовано дві суми. Це найменше сума аліментів і найбільша сума аліментів. Найменша сума аліментів – це 50% на дитину відповідного віку. Там йде от 1 до 6 і 6 до 18 років. От. 50% прожиткового мінімуму – це приблизно там, 10 тисяч гривень. От, 50%. А найбільша сума – це прожитковий мінімум у 10-кратному розмірі. Це приблизно 20 тисяч гривень. Але, чесно кажучи, я ніколи не зустрічався з такою ситуацією, коли б сума аліментів була більше, ніж там 5 тисяч гривень орієнтовно. Але вбачаюсь, горло болить. Для того, щоб отримати аліменти на дитину, потрібно подати позов до суду. От, такі позови є двох видів. Можна впровадженням проводити в судовому провадженні або в наказному провадженні. Також через суд, але в наказному провадженні це більш швидкий спосіб. І, ну, я так розумію, ніколи не мав такого досвіду, але я так розумію, що це от коли сума мінімальних аліментів. Олена додасть або виправить мене стосовно цього. Також було підготовлено відповідні посилання от, на норми законодавства України, на статті, от, які описують те, що має право один з батьків, на утримання якого дитина залишилась. От, і на що, як це реалізувати? Це все ви знаєте після ефіру в коментарях. Посилання будуть залишені. Так, давайте добре. Трохи додам, да? Да, будь ласка. Значить, дивіться, щодо шляхів стягнення аліментів, може бути цікаво, і ну, в мене була така практика. Наказне провадження дійсно спрацьовує швидше позовного, і воно легше в якому плані. Треба набагато менше доводити, менше збирати документів. Достатньо подати копію свідоцтва про шлюб, про народження дитини, розлучення, якщо розлучення було, і докази проживання дитини із тим з батьків, хто стягує аліменти. Рішення суду може
бути досить швидко прийнята. Ну, на жаль, у нас зараз швидкість – це від 2 місяців до півроку. Це у випадку, якщо ви претендуєте, якщо одна дитина, то це 1/4 від доходів боржника, або так звана тверда сума, тобто конкретно визначена, яка не перевищує верхню межу, яку називав Олексій, а саме ті умовні 20 тисяч. Якщо дітей двоє, то можна стягнути 1/3 від доходів боржника. Це якщо ви розумієте, що він офіційно працевлаштований і цю частку буде реально визначити з його, наприклад, зарплатні і стягувати. Якщо дітей більше 2, то половина його доходу. У випадку, якщо ви вважаєте, що на дитину треба більше, ніж 1/4 доходів, і ви можете це обґрунтувати, можна спробувати працювати у позовному провадженні, але там вже треба буде збирати більшу документальну базу для доведення своїх вимог. Також треба згадати, можливо, комусь буде актуальне питання звільнення від аліментів або зменшення їх суми. Закон передбачає таку можливість і пов'язує такий результат судового позову із наявністю певних обставин. Це може бути погіршення стану здоров'я, це може бути погіршення матеріального стану, це може бути народження другої дитини. У випадку, якщо обставини, на які посилається позивач, буде доведено, розмір аліментів може бути зменшено. Це робиться виключно в судовому порядку, в позовному провадженні, і може бути використано навіть якщо, наприклад, колись між батьком і матір'ю дитини укладався договір про сплату аліментів, і ці суми визначалися договором. Може виникнути у нас такий випадок, що, наприклад, людина не офіційно не працює, вона не встигла оформити, наприклад, інвалідність і не має реальної змоги працювати, а їй нараховується заборгованість. Якщо людина офіційно не працює, це не значить, що заборгованість не буде нараховуватися, вона буде нараховуватися, причому у розмірі, який вираховується з офіційної зарплати за даними статистиками в даному регіоні. Тобто, якщо там боржник зареєстрований в Києві, то середня зарплата по Києву, якщо в якійсь області, то області і так далі. На сьогодні середня зарплата по Україні становить десь 14 тисяч, це цілком в країні. По різних регіонах вона різна. Але все одно можуть бути нараховані досить значні суми, і розмір даної заборгованості може бути для боржника фактично непосильним. Ось через це і може бути реалізований механізм звільнення від заборгованості, якщо сторона, яка подає позов, доведе, що дійсно для неї це не посильно і що вона не з власної волі, не з якоїсь поважної причини не може дану заборгованість платити. Ще щодо аліментів, Олексій казав, я трошки нагадаю, що право на отримання має і друге, і спадружжя за певних випадках, які передбачені законом, якщо людина отримала інвалідність, наприклад, до розірвання шлюбу. Так. Також право на утримання має вагітна дружина і дружина або чоловік, які здійснюють догляд за дитиною до досягнення неї 3 років в будь-якому випадку. Ці суми також стягуються в позовному провадженні. Можуть бути стягнуті аліменти і на, Олексій казав, на утримання непрацездатних батьків, навіть якщо такі батьки отримують пенсію, але за умови, що діти можуть надавати їм матеріальну допомогу, але не надають її. Кожна норма даного закону сімейного кодексу містить певні положення, певні обставини, які мають бути доведені сторонами. В кожному випадку слід вивчати конкретну ситуацію людини, думати, вона може претендувати на дані аліменти, не може, чим це доводиться. Хотілося б згадати, що в посиланнях дали посилання на сайт безоплатної правової допомоги. Там є перелічений пакет документів, які має подати людина з інвалідністю, якщо вона претендує на послуги даного відділення безоплатної правової допомоги. І, відповідно, кожен, хто відповідає даним вимогам, може звернутися і отримати безкоштовні послуги адвоката. І я хотів би додати стосовно аліментів ще такий момент, що я знаю особисто певні такі случаї, коли навіть лежачий пацієнт з РС, вони мають виплачувати аліменти
на дитину. От, і я от сподіваюся, що люди зараз, ті, про яких я говорю, звичайно, не буду називати імена, вони дивляться і, ну, в разі чого звернуться до нас для зменшення цього навантаження, тобто з цієї суми пенсії, от, щоб зменшити навантаження по виплаті аліментів. Ну, я вважаю, що це можна зробити для таких лежачих людей, от тяжких. Добре, дякую. І поки ми не далеко пішли від теми елементів, вже прийшло одне питання. Зараз зачитаю його. Мені призначено було суму елементів 30% мінімальної пенсії, бо чоловік не працює офіційно. Чи можна вимагати збільшення аліментів, хоча він так і не працює офіційно? Чоловік, це в зареєстрованому шлюбі перебувають люди або після розлучення? Тут поки не вказано, можливо, зараз. Ну, у нас передбачено можливість стягнення аліментів, навіть якщо люди проживали без офіційної реєстрації шлюбу. Закон передбачає можливість збільшення аліментів, але треба дивитися, які є для цього обґрунтування. Тобто суд, коли виносив дане рішення, да, він керувався певними обставинами, певними документами, які надавала сторона, і прийняв таке рішення. Для того, щоб його змінити, по-перше, треба звернутися в тому ж порядку, тобто знову до суду. По-друге, треба зробити документи обґрунтування. Що змінилося, що людині треба більшу суму аліментів. Можливо, вона перейшла з другої групи на першу, да, теоретично, ну, по інвалідності. Можливо, мають місце ще якісь обставини, якими можна аргументувати своє прохання. Був цивільний шлюб, пише пані Тетяна. Так, цивільний шлюб. Ну, все одно, для неї є рішення суду, я так розумію, її провинна, яким стягнути аліменти. Для його збільшення треба працювати в тому порядку, ну, який ми тільки що озвучили. Закон таку можливість передбачає, а обґрунтування є індивідуальним в кожному випадку. Треба подумати, ну, чим саме керуватися, якщо просити збільшення. Можливо, у неї є додаткові витрати на ліки. Можливо, щось змінилося з того часу, що потребує збільшення аліментів. Пані Тетяна, перша група була. А вибач, Олексій, кажи. Кажу, зміни до корінних обставин тих, які були заявлені при подачі позову, от, і на суму аліментів. Якщо змінилися обставини, то можна подавати на, там, на збільшення. Погіршилось самопочуття. Раніше дружина могла ходити, а зараз не може і має першу групу. Чи це може бути приводом до збільшення аліментів? Аліментів. Це можна трактувати як зміну стану здоров'я, да? Але знов-таки треба дивитися, яким, чим воно підтверджено і яку судову перспективу матиме дана справа. Тут, ну, без повного перегляду документів і аналізу я не готова сказати. Теоретично є чим працювати, тобто з цією думкою треба консультуватися, підбирати документи, знов таки можливо звернутися в ту ж БПД, безкоштовну правову допомогу за місцем проживання, де передивляться документи і проконсультують, підкажуть, що подати, як з якого, як проставити акценти, щоб отримати бажане рішення. Дякую. Ще ми такий момент. Стягнення аліментів з батька, який не перебував у зареєстрованому шлюбі або навіть не визнає дитину. Такі теж випадки у нас є. От, для, в таких ситуаціях от, дуже часто, ну, коли матері залишаються одними з дітьми, а от, і вони також мають розсійний склероз, ну, взагалі це тяжкі такі обставини, а батько такий сказав, що типа, злився і все. От, почати треба з встановлення батьківства, от, а потім вже стягувати з нього аліменти на дитинку. От, аліменти стягуються з моменту подачі позову до досягнення дитини 18 років. От, і одразу хочу сказати, якщо встановлення батьківства він відмовляється
чоловік, надати біологічний матеріал, скажімо так, для встановлення цього батьківства, то суд може визнати його батьківство, ну, майже по замовченню. Я правильно кажу, Олено? Саме так. Саме так, добре. Дякую. Я хочу ще сказати, що Олена, вона практикуючий адвокат. Я є юрисконсультом. Юрисконсульт – це юрист на підприємстві, в компанії. А адвокат, він якби самозайнята особа, вони можуть працювати в якомусь, в якихось об'єднаннях адвокатських, в юридичних компаніях, або працювати виключно на себе. От, в разі, ну, в моєму випадку, я працюю не безпосередньо на підприємство і виконую всі юридичні моменти, пов'язані з діяльністю підприємства. Це різниця в тому, що таке юрисконсульт і що таке адвокат. І нещодавно в законодавстві України були певні зміни. Спочатку тільки адвокати могли представляти інтереси у судах в кримінальному провадженні людей звичайних. Раніше це було просто представник міг представляти. От, а тепер так зробили, що тільки адвокати взагалі можуть представляти інтереси в судах. Тобто людина може самостійно представляти свої інтереси. От, а якщо вона хоче мати представника, то це має бути адвокат, ліцензований, ну, не ліцензований, а сертифікований. От, з одного боку, це підвищує якби освітній рівень, от, взагалі в судовому процесі. З іншого сторони, це створює деякі проблеми для людей, які хочуть, щоб їх представляли там хтось, не маючи адвокатського посвідчення. Але тепер треба мати адвокатське посвідчення для цього. Тобто, якщо я сам особисто хочу подати позов, то я можу це зробити. Або бути відповідачем в будь-якому провадженні. Я це особисто можу робити. Але якщо хочу, щоб мене хтось представляв, це потрібно звертатися до адвоката. До речі, тут цікаво. Плюш, як говорить один із наших колег. От така плюшка є. У інвалідів першої та другої групи відсутня необхідність сплачувати судовий збір. Тобто всі провадження, які подаються інвалідам першої та другої групи, вони не обтяжені сплатою судового збору. І це, ну, я вважаю це позитивно. Скоріше за все, не так багато людей будуть брати участь у судових спорах, але все ж таки таке право є. Ну, наприклад, тобі нічого робити, і ти вирішив там подати позову до всіх навколо завжди і по будь-якому питанню. Ти можеш це зробити, а от безкоштовно. Ти, я маю на увазі, ти невідомий мені інвалід першої чи другої групи. Ну, давай ще тоді згадаємо, щоб не дуже лякати колег, що у нас справи по стягненню аліментів, збільшенню, зменшенню, стягненню пені і так далі, вони теж не облагаються судовим спором. Так, теж безкоштовні, так. Да. Так, тому можна звертатися за аліментами і за це не переживати. Дякую за таку цікаву інформацію, важливу. І тут ще одне питання від вже чоловіка. Я хворію на розсіяний склероз з 2014 року. Суд призначив 50% аліментів від пенсії, так як я не працюю, бо маю першу групу інвалідності. Чи маю я право подати на розгляд справи, щоб скасувати аліменти? Це аліменти на дитину, так розумію. Ну, напевно, так. 50% – це скільки дітей? Чи одна, чи двоє, чи троє. Ну, то просто цікаво. Звичайно, закон передбачає право на зменшення аліментів. Тим більше, що я розумію, що, мабуть, дане стягнення було призначено у кращі часи,
коли людина мала можливість заробляти і відповідні аліменти сплачувати. Якщо зараз встановлено групу, тим більше першу, якщо ну, людина аргументує цим, розказує, що в неї немає інших доходів, що пенсія може бути, пенсія не вистачає навіть на лікування. Якщо все це гарненько розписати і подати на зменшення аліментів, то ну, не вбачаю підстав для відмови. Але треба розуміти, що ми зобов'язані утримувати наших дітей в будь-якому випадку. Це означає, що аліменти можуть бути зменшені, але я не знаю випадків, принаймні в моїй практиці не було, щоб вони були зовсім скасовані. Є звільнення від заборгованості, це означає, що то ще те, що ви накопичили певну несплачену заборгованість за попередні періоди, ось від неї можуть звільнити. Можуть призначити зовсім-зовсім мінімальну суму там на 50% доходу, а якусь тверду суму в 1000 гривень, або в залежності від кількості дітей є мінімум, про який згадував Олексій, менше яких не можна утримати на дитини. Тобто зменшити можна, а ось звільнити від наявної заборгованості можна. А так, щоб зовсім скасувати і на майбутнє скасувати, то ну, я такого не бачила. Олена, ще в мене таке питання. Може, у тебе був такий досвід. Одна людина з російським склерозом спитала мене, яким чином можна подавати докази про неофіційне. Ну, з офіційними джерелами надходження коштів все зрозуміло. Але є такі неофіційні джерела надходження коштів. Наприклад, хтось там здає 10 квартир, ну, гіпотетично, от, і отримує дохід від них. А яким чином можна подавати докази? Чи буде допустимі такі докази от, ну, у справі про стягнення аліментів? Допустимість доказів оцінює суд, яким шляхом вони здобуті, да? І чим вони підтверджуються. Може бути таке, наприклад, що ви розумієте, що десь там на банківському рахунку да, у людини там є гроші, які він не виплачує дитини, можливо, від його якоїсь офіційної трудової діяльності. Тоді є такий інститут, як витребування доказів. Тобто спочатку людина самостійно звертається до банку, звісно, і відмовляє на підставі банківської таємниці. Вона в рамках позову подає клопотання про витребування доказів до суду, і суд може дану інформацію витребувати. Ну, знов таки, в цьому випадку, на жаль, немає ніяких пільг щодо доказування, тобто кожна сторона, незалежно від того, хворна вона чи ні, має доводити підставу для своїх вимог. Якщо, умовно кажучи, людина має 10 квартир, да, то це може бути видно з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Бо, можливо, просто, якщо люди були у шлюбі, то збереглися якісь копії документів. У мене особисто була ситуація, коли після розлучення да, чоловік, там, який гарно заробляв неофіційно, почав купувати собі машини. Тобто він десь протягом півроку купив собі 3 гарні машини, там продавав, купував, знову продавав і вкладав це досить великі гроші. Це було видно через запит до сервісного центру МВД, вони таку інформацію дають, і жінка обґрунтовувала свої вимоги тим, що ну, якщо в нього є гроші на покупку, на купівлю дорогого автомобіля, мабуть, на свою дитину теж гроші якось знайдеться. Ну, таким чином. Сам про це я і питав, тобто допустимість доказів, які суд на власний розглядає, тобто ми можемо подавати всі документи, всі джерела, які у нас є, от, і потім суд має в ідеальному світі їх проаналізувати та прийняти рішення, базуючись на цих доказах. Просто 100% гарантії ніхто не дасть, що суддя буде не заангажований, наприклад, іншою стороною, але все-таки ми можемо подавати ну, не майже будь-які документи, а документи отримані законним шляхом. Тобто не можна буде так взяти, розвести когось, щоб вони щось тобі сказали, дали, але не пояснюючи для чого. Дякую. І тут я додам уточнення, можливо, це важливо, стосовно запитання пана Юрія, що у нього 2 дитини і заборгованості немає. Чи він може все-таки розраховувати на зменшення аліментів пенсії, якщо має інвалідність першої групи? Ну, право передбачено законом.
Звернутися він може. Я так розумію, що перша група в нього, коли було отримане те рішення, яке він хоче зараз оскаржити, ще не було. Важка хвороба і отримання групи інвалідності, на мою думку, є підставою для зменшення аліментів. Але рішення суду наперед ніхто не спрогнозує. Дякую, дякую. Що ж, стосовно аліментів... Історію маю, якось повістаю. В мене є знайома, в неї є знайомий, от, і знайомий той має сплачувати аліменти своїй дружині на двох діток. От. І там сума в порядку 50 тисяч. І це сума не у гривнях, щоб ви розуміли собі. І як таке може бути? Ну, я взагалі такого не уявляю на місяць, але таке існує. Це просто такий вброс для того, щоб трошки розслабитись і зрозуміти, що ті кошти, які там десь існують, вони хай собі існують. Давай ще згадаємо один момент, можливо, комусь це буде корисно, да, щодо аліментів. За домовленістю обох батьків може бути така ситуація, що один з батьків забезпечує дитину житлом. Це може бути як ціла квартира, умовно кажучи, або будинок, а може бути частка, ну, у нерухомості. А друга половина через це відмовляється від отримання аліментів на дитину. Але це не стосується додаткових витрат. Додаткові витрати у нас там на лікування, оздоровлення, навчання, як були, так і зберігаються. Але від аліментів таким чином за погодженням сторін можна звільнитися. Дякую. Що ж, більше питань стосовно аліментів немає, і я думаю, що ви вже досить розкрили цю тему. Будемо А можна я скажу? Давай. Я вважаю, що обов'язок сплачувати аліменти на дитину, він мусить існувати завжди. Тобто, якщо ти зробив цю дитину, я кажу про батька і про матір, то ти мусиш її підтримувати. І робити все необхідне, все залежне від тебе, от, щоб підтримувати її, і хоча б на тому рівні, яке це забезпечує держава. Тобто, бажано, звичайно, щоб платили більше, але, ну, тут, знаєте, як палка о двох кінцях. Не бачив таку палку. Так от, це... З однієї сторони, це підтримка дітей, це дуже важливо. З іншого боку, це неспроможність таке здійснювати таку підтримку. От, якщо у вас реальна така неспроможність, ви маєте право подавати позов про зменшення суми аліментів. І в цьому питанні ви можете звернутись до нашого фонду, і ми проконсультуємо, пошукаємо вам адвоката і там по можливості ми оплатимо там перше чи друге судове засідання для того, щоб запустити оцей весь процес. Якщо ви маєте таку необхідність, ви можете звернутися до нашого фонду та пояснити, чому ви не можете, наприклад, збільшувати або зменшувати, платити аліменти, які встановив суд. Отак я буду казати. Все. Антоне, давай до наступного питання, якщо немає питань.